Під час судового розгляду вищевказаної справи від ТОВ-2 надійшло клопотання про відкладення підготовчого засідання для підготування заперечень на позов у зв'язку з чим ухвалою господарського суду Полтавської області від 6.07 підготовче засідання відкладено і перенесено на 10.08.2021. Хочу зазначити, останнє питання, що робить прокуратура в такій справі, іде наше повноваження. Зазначу, що відповідно до пункту 4 наказу Генерального прокурора від 21.08.2020 року номер 389 про організацію діяльності прокурорів щодо представництва інтересів держави в суді Полтавської обласної прокуратури постійно здійснюється моніторинг стану закону у сфері публічних закупівель, зокрема шляхом опрацювання відкритої інформації з веб-порталу уповноваженого органу з питань закупівель «Прозоро». Для інформації не стосується цього позову. Упродовж лише цього року, півріччя, Полтавської обласної прокуратури на предмет дотримання законодавства у сфері публічних закупівель перевірено, увага, 258 процедур на суму понад 3 мільярди гривень. За результатами чого в інтересах держави подано 5 позовів на суму 130 мільйонів гривень.